За часів середньовіччя в Західній Європі можна було побачити доволі екзотичне явище. Процесії людей мандрували містами і селами, нещадно бичуючи себе та розспівуючи на весь голос лауди, релігійні пісні на народні мелодії. Що це було? Спонтанні прояви релігійного фанатизму та масової істерії? Чи щось більше? Вітаю вас, дорогі друзі! Ви дивитесь історичну передачу «Дорогами християнства». Сьогодні ми поговоримо про такий духовний рух середньовіччя, як флагеланство. Ми спробуємо об'єктивно дослідити світогляд людей, чиї прояви релігійності шокували суспільство. Залишайтеся з нами, і ви побачите немало цікавого. Вітаю вас! В ефірі історична програма «Дорогами християнства» і я, Віталій Кривой, радий представити нашого гостя, експерта, який сьогодні буде разом з нами. Це Петро Котляров, кандидат історичних наук. Вітаю вас! Доброго дня! Сьогодні нам належить розглянути таке історичне явище, як рух флагелантів. Але перед цим будемо уважні до матеріалів історичної довідки. Флагеланство – релігійний рух, пік якого прийшовся на 8 століття. Назва походить від латинського слова «флагело», що означає «бич», «батіг», «нагайка». Самобичування застосовувалось послідовниками цього руху в якості основного засобу особистої аскези. Флагеланти об'єднувались у братства, і ті, хто бажав вступити в їх товариство, повинні були сповідатися у своїх гріхах, дати клятво в беззаперечній покорі, відмовитися від всяких життєвих благ і жити виключно з милостині. Кожний флагелант повинен був завжди мати з собою нагайку з трьома хвостами. На кожному з цих хвостів були позав'язувані вузлики, а в ці вузлики подекуди вставлялися гострі шипи. Бичування часто продовжувалось до тих пір, аж поки не починала, за висловом сучасника, струменіти ручаями кров до самих щиколоток. З крайнім релігійним натхненням, що переходило мало не в божевілля, збиралися натовпи в кілька сотень людей з червоними хрестами. З прапорами переходили з міста у місто, із села в село, відвідували церкви, монастирі та кладовища, кидалися на землю, змушували свого ватажка прилюдно катувати їх. Подібні процесії влаштовувались як заклики до загального покаяння в період стихійних лих, війн та епідемій. Спочатку офіційна церква сприймала флагеланство як один із видів аскези, але потім стала засуджувати подібну діяльність. У 1349 році буллою папи Климента VI флагеланство було заборонене. Ви знаєте, Петро Миколайович, коли уявляєш собі все те, про що було сказано в історичній довідці, так натуралістично все воно, то дійсно постає таке питання. Оце все, що відбувалося, які мали бути причини для такого руху? Що було передумовою того, що люди себе почали ось саме таким чином спасати, як вони вважали на той час? Дійсно, передумов тут було дуже багато. Ми знаємо, що масовим це явище стає десь в 13 столітті, свого піку досягає в 14-му. До речі, в 14-му воно було і заборонено папською булою. Але витоки, коріння ховаються набагато глибше. Ми вже бачимо, що десь у 8-му столітті є такий святий Парадульф, який жив у королівстві франків, який займається бичуванням, який сам себе бичує, який просить, щоб його бичували. Потім в наступні століття ми також бачимо кілька яскравих особистостей, які теж займалися бичуванням. І, до речі, серед тих, хто займався саме такими практиками, які потім отримує назву флагеланства, були не тільки особи духовного стану, не тільки ті, які походили з монастирів або знаходилися в монастирях. І серед цих діячів іноді ми зустрічаємо надзвичайно шляхетних людей, таких як граф Аквітанський, потім його
теж залучили до лику святих, він називається в історії як Вільгельм Святий. Ну, тобто, а що побуджувало людину? Невже це прагнення просто до спасіння і представлення, що це саме таким чином можна його здобути? А ось саме прагнення до спасіння. Коли ми прослідкуємо якісь отакі пікові, скажімо, ситуації, да, цього руху, коли найбільше можна зустрічати флагелантів, то ми побачимо, що, я вже говорив, що в 13 столітті масовим це стає явище, але достатньо широким цей рух був і в 10 столітті. Чому в 10 столітті? Що там сталося? Сталося те, що розпочинається дуже активна проповідь про кінець світу. Завжди люди бояться оцих перехідних меж. Тобто перехід від одного століття до іншого століття. А особливо страшно сприймається перехід з одного тисячоліття в інше. Згадайте, тисячоліття. Да, згадайте, як суспільство зустрічало 2000-й рік. Вважали, що будуть якісь катаклізми, можливо, страшний суд, можливо, ще щось. Але ще страшніше було зустрічати перше тисячоліття. І тому ченці ходили від міста до міста, від села до села, проповідували про близький прихід Ісуса Христа і про страшний суд. І треба було готуватися. Суспільство таким чином намагалося готуватися. Тобто воно впадало в деякі крайнощі, в аскезу ось таку. І вважалося, чим більше буде страждати плоть, тим вище буде дух, і тим більше буде оцей плід покаяння здійснений. Ну, а потім, коли ми дивимося в інші століття, скажімо, в 13 столітті вже, це в 1260 році планувався також прихід Христа. А чому саме в цей рік, якби така прив'язка? Ну, ось був такий мислитель, філософ, теолог Йоахім Флорський, який підрахував все те, що він знаходив в Біблії, в працях отців церкви. І ось, незважаючи на те, що є конкретна заборона вираховувати ці дати, він все-таки вирахував. До речі, церква до його підрахунків поставилася підозріло. Але суспільство прийнялося страшенною вірою, що саме в 1260 році буде другий прихід Христа. І ось знову, давайте будемо готуватися. І суспільство готується. Готується так, як було навчене, так, як може. Тобто, воно готувалося в контексті тієї середньовічної релігійної свідомості, над якою панувала, знову ж таки, аскеза. Тобто це була якби крайня форма, і менша кількість все ж таки вірян залучалася до неї. Віруючі монастирів, якби монахи були задіяні в цьому, да. Чи і це набувало масового впливу такого на людей? Цікаве питання. Ось, скажімо, більш ранні часи, то дійсно це в основному ті, що жили в монастирях. Але коли ми говоримо про 13 століття, коли проповідь стає всезагальною про другий прихід Христа, збільшується кількість тих, хто приходить до флагелантів, ті, які починають використовувати практику бичування. Але пік ось цього явища – це все-таки 14 століття. І 14 століття пережило дуже-дуже багато неприємних катаклізмів. І найбільшою трагедією для європейського суспільства – це була велика чума або бубонна чума. Її пік припадає на 1348 рік, і ось саме 1348 рік і став фактично піком руху флагелантів. Чому саме так сталося? Тому що людина кожен день бачила дуже близько від себе смерть. Адже вчені підрахували і різні дані є, але говорять, можливо, десь третина Європи вимерла, можливо, десь навіть половина. Да. Можна собі уявити, це цілі скільки міста вимирали, або, скажімо, в кращому випадку півміста, або третина міста. І це ж все відбувалося на очах суспільства. Тобто смерть стала надреальною. І тому це все наганяло, піднімало градус екзальтації у суспільстві. І тому ось на цьому фоні дуже популярним стає явище флагелантів. Мені цікаво, а хоч в якийсь період воно набувало якусь чіткої організації, якусь мету ставило перед собою? Чи це дійсно був відгук серця простих людей, які шукали таким чином близькості взаємовідносин з Богом? Ну, ось як вчені говорять, що це був такий як масовий психоз.
Навіть тобто, так. Це як вірус якийсь. Ми не бачимо на чолі якихось надвідомих таких діячів, церковних, да, єпископів. Було, звісно, але це дуже рідко, дуже мало. В основному це масові рухи, які невідомо якими силами керувалися. Тобто, одна людина ставала десь на чолі. Почула десь, можливо, да, що таке. До неї приєднувалася величезна кількість. Особливо під час цієї великої бубонної чуми, чорної смерті, ходили ці ватаги від міста до міста, і вони накопичували. І з кожного міста приєднувались нові глядачі, учасники. І ці ватаги збирали по кілька тисяч, десятки тисяч. Уявляєте, скільки це людей ходило від міста до міста? І ось вони заходили в місто. Місто на 33 дні, фактично. А чому 33 дні? А тому, що 33 роки Христос на землі був і фактично символізм, страждав. Так, да, такий символізм. Mm. Це ж все мислення символічне. І тому на 33 дні замирало фактично життя економічне, суспільне у місті. Всі дивилися на ці флагеланти, як вони себе бичували. І також приєднувались, також себе бичували цими страшними плітками, страшними батогами. І інші тортури собі придумували. Ви знаєте, таке запитання ми задали одному з експертів за межами нашої студії. Будь ласка, опишіть детально хресні ходи бичувальників. Ми будемо уважні до відповіді, яку він сьогодні може нам надати. Уявіть собі флагелантів. Таке подібне собі братство, яке йде по дорозі до якогось міста. Воно урочисто прямує до нього в особливо встановленому порядку, який склався за зразком церковних процесій. Попереду несуть запалені свічки, хрести, дорогі шовкові або оксамитові хоругви, повінчені хрестами, з вишитими зображеннями хрестів. А на їхніх плащах з капелюшами, на грудях і на спині теж є вишиті червоні хрести. Збоку звішується на зразок меча батіг з трьома вузлами і іголками. На капелюхах також хрести. І ось, коли ця процесія підходила до воріт, заспівуючий починав читати духовний вірш. І натовп підхоплював наспів. І скоро їхній спів розносився по міських вулицях. Вони співали так: «Вчиняється величезна хода жебраків, сам Ісус їде в Єрусалим, у руках Його хрест, допоможи нам, Спаситель, відбувається благий хід жебраків, допоможи нам, Господи, своєю кров'ю, яку Ти пролив за нас на хресті». І при вході їх у місто, в цей момент на всіх церковних вежах починали дзвонити в дзвони. Першим обов'язком флагеланти відправлялися в церкву. Ставали там на коліна і співали. Вони співали щось так, подібне до цього. «Ісус підкріплював свої сили жовчу, впадемо перед Христом Його». І от потім вони кидалися на підлогу з розпростертими руками, зображаючи собою хрест. І залишалися в такому положенні, поки знову заспівувач не звертався до них зі словами: «Тепер підніміть ваші руки, щоб Бог відвернув велику смертність». А хор тричі повторював цей вигук. Тоді городяни, які перебували в церкві, закликали їх до себе. Один, наприклад, міг запросити до себе 20 осіб, інший 12 або 10. Тобто кожен, який мав достаток, стільки міг запросити до себе людей. І от через деякий час вони виходили на міську площу або на цвинтар, і там публічно зізнавалися в своїх гріхах. Уявляєте, публічно це робили. Відбувалася ця сповідь зовсім особливим, непростим способом. Вони знімали з себе верхній одяг, підв'язували собі довгі фартухи, спадаючи аж до самого взуття. Потім лягали на землю, утворюючи собою велике коло. Лягали вони в різних умовних положеннях, з яких кожне виражало собою той чи інший гріх. Ну, наприклад, можна було б таким чином, за положенням кожного, бачити, в якому гріху він каявся. Ватажок починав після цього обходити це коло, крокуючи через кожного, хто каявся, хто лежав там безпосередньо на землі в цьому
так би мовити, утвореному колі. І він торкався своїм бичем і запрошував встати, ну і надалі остерігатися гріха. Кожен, через якого проходив ватажок, вставав і йшов за ним. Вони йшли поодинці. Коли останній з них також підіймався з землі, всі вони вставали в коло. Кращі співаки починали затягувати духовну пісню. І брати, відділяючись поодинці від хороводного кільця, обходили його і за пекло бичували себе по спині. Бичували аж до того моменту, поки кров не виступала на тілі. За часи вся ця одноманітна церемонія переривала, коли люди схилялися на коліна, так би мовити, переривали цю церемонію, і падали на землю з розпростертими руками, а закінчувалось, ну, вже потім одяганням верхньої сукні. Само собою зрозуміло, що площа була заповнена глядачами. Звичайно, хто-небудь з їх середовища починав збирати пожертви на користь братства. Це непросте видовище, воно не припинялося. Один з флагелантів піднімався на піднесення і читав копію, ну, із довгого листа, написаного за його словами, що сам Ісус Христос дав цю мармурову дошку, і от на цій мармуровій дошці він читав в листі, в якому оголошувалося всім віруючим, що лихо ними випробоване. Є покарання Боже за їхні гріхи, за їхню неправду, за їхнє безвір'я. Читання цього листа народ слухав в побожному мовчанні і вірив кожному слову, яке оголошував цей керівник, флагелант. Коли мандрівники виходили з міста із запаленими свічками у такому ж порядку, в якому входили в нього, при звучанні дзвонів усіх церков, багато згородян з захопленням, ну, слухали це все, їм подобалось, вони приймали участь у цьому. І ось урочисто розносилося по вулицях спів: «Господь, Батько наш, Ісус Христос, Ти один тільки Господь наш, тільки Ти можеш простити нам гріхи наші. Відклади ще годину нашої смерті, продовж наше життя, щоб ми могли оплакувати Твою смерть». Вислухавши цей красномовний опис, який був у відповіді, мені цікаво, що хотіли показати люди цим? Ну, головний посил взагалі-то був це покаяння. Ось один із теоретиків, який фактично систематизував оцей рух, да, ну, скоріше не рух навіть, а вчення флагелантів, це Петро Даміані. Так ось він зібрав, до речі, із праць отців церкви, яким чином треба здійснювати аскезу, яким чином каятись. Він заснував своє вчення нібито на Біблії, тому що приводилось як приклад, що Христос, адже був підданий бичуванню, на це бичування він і пішов самостійно, тобто це по своїй добрій волі. І ось флагеланти, натхненники ідейні, вони говорили, що для того, щоб отримати прощення від Бога, необхідно принижувати свою плоть. І чим більше людина принижує цю плоть, чим більше завдає болі, тим більше вона здійснює для свого спасіння. Адже в середні віки виникає таке явище, як вчення про невичерпну скарбницю благодаті. І ось у церкві, так? Да, оця скарбниця, вона наповнювалась різними добрими справами. Скажімо, наповнювалась справами мучеників, які були, життям і смертю Ісуса Христа, Діви Марії. І ось оці флагеланти, які займалися аскезою, теж вважалось, або вони поповнюють скарбницю цієї благодаті, але ж здійснюють подвиги для свого власного спасіння. І ось головний посил всіх оцих дій, адже суспільство сприймало, дивилося, переймалося цими діями. Адже це побуджувало до чогось? Це театралізовано було. Угу. І сьогодні, до речі, ще зберігається навіть там біля Пади невеличке містечко є. І сьогодні кожні 7 років відбувається ось таке бичування. Сьогодні відбувається? Сьогодні, да. В наш час. І ті, хто приходять на ці події, вони знаходяться під страшенним впливом.
Тому що вони реально бачать, як може людина страждати, і вони розуміють, як страждав Ісус Христос. Тобто був посил постраждати як Христос, і за це людина отримує спасіння. Тобто була побудована ціла богословська школа, я так розумію вас, якби яка це вчення було засновано на Біблії, були взяті певні елементи, і воно було передбачене, проповідуване. Ну це не можна сказати, що це була якась теологічна школа, тому що церква з самого початку достатньо підозріло дивилася на це. Але після, скажімо, того, що зробив Петро Даміані, який все це систематизував, церква нібито на деякий час залишила це у спокої. Так, да? Духовні чи світські особи взагалі якби підтримували цей рух? Все ж таки хтось стояв, напевно, всі як підтримували, відомо. Тому що всі хотіли спасіння, а це здавався найбільш реальний шлях до спасіння. Тому всі підтримували. Ми знаходимо, а хто ж, скажімо, якщо в місто заходили, хто приєднувався? Міщани, навіть багаті міщани, ті ж самі купці. Ну, приєднувалися згідно, а ініціатива все ж таки виходила. А ініціатива, ну, хто мав доступ, хто мав, хто розумів теологію трішечки, да? То вони в основному скеровували цей рух. Але не завжди, не завжди. Це могло бути просто спонтанно, стихійно. Ну, якщо ми подивимося на географію, де відбувалися ці події? Де рух флагелантів був найбільш поширеним? А як про нього ми сьогодні говоримо саме? Ну, ви розумієте, він вийшов із Італії, це, до речі, із Перуджі, охопив потім усю Італію цей рух, і далі поширюється на всю Західну Європу, Німеччина, Франція, Фландрія, сучасні Нідерланди, потім рухається на схід, Угорщина, тобто величезний ареал, ну, практично вся Західна Європа була охоплена ось цим явищем, тому можна сказати, що це було надто широкий рух. Всі соціальні верстви були такому якби захваті, піднесені і підтримували його? Чи все ж таки воно стосувалося, можливо, більше людей якогось соціального прошарку того часу? Ось я не можу сказати, чи був там захват, скоріше це був страх. Один із сучасних французьких вчених, це Жан Делюмо, говорить, що це була епоха просто буквально наповнена страхом. Страх, здається, страхом був... спасали? Так, страхом спасали. І тому тут не було такого захоплення, а був страх, щоб не загинути, щоб не втратити своє життя для вічності. І тому включалися в цей рух всі-всі практично верстви населення. Я вже згадував тут герцог Аквітанії, да, куди ще вище. І ось він навіть займався такими практиками флагеланськими. Дуже цікаво, ми повернемось з вами після невеличкої паузи. Залишайтеся з нами. Ми повертаємось до нашої студії. Сьогодні в рамках історичної передачі «Дорогами християнства» ми розглядаємо такий неоднозначний релігійний рух середньовіччя, як флагеланство. В чому ж полягала суть шокуючих публічних акцій цих людей? Це були вияви масової істерії чи заклик до духовного відродження? Нам розповідає про це Петро Котляров. Якщо у вас є запитання або ви бажаєте поділитися своїми думками з приводу цієї теми, напишіть нам на електронну адресу dorogami@hope.ua. Якщо ви зацікавлені у глибокому дослідженні істин Святого Письма, ми раді допомогти вам у цьому. Пропонуємо вам серію біблійних уроків вірою, які можна замовити, зателефонувавши за номером гарячої лінії 0800 30 20 20. Повертаючись до нашої теми, все ж таки цікаво, крім ось цієї страшної хвороби, яка косила сотні тисяч людей. Ще якісь були підстави для того, щоб дійсно такий рух мав місце в 14 столітті? Взагалі, якби ось у європейців десь початку 15 століття була схильність, здатність заглянути в 14 століття, то вони просто були перелякані, який страшенний час вони пережили. Здається, нібито... Різка зміна була, да, всього? Надзвичайно багато різних змін. До речі, століття розпочалося, здається, дуже добре для християн. 1300 рік, ювілейний був оголошений на народження Христа, відбудували Рим, все прекрасно. Боніфацій VIII на чолі цього руху стояв відновлення Риму. Але все лише через 3 роки він втягнувся настільки в політичну боротьбу з французьким королем, що фактично король присилає військо, свого начальника Ногаре, той страшенно поглумився над папою, навіть вдарив його рукою по обличчю, не знімаючи перчатки, що той бідний папа і помер від цього страшенного приниження.
Але найголовніше, що ось це приниження привело до того, що переноситься із Риму престол фактично папський до Франції, до містечка Авіньйону. Я хочу зрозуміти, відбулося знищення авторитету церкви такою дією? Ну, фактично, да. Середньовіччя такого не знало, такого приниження папи, щоб це його побили, щоб потім взагалі престол, який стояв там тисячоліття фактично, да, в Римі, раптом перенесли в зовсім інше місце, у Францію. І керує вже папою хто? Французький король. Суспільство це не розуміло, тим більше Рим занепадає. Але це не останнє лихо. В тому ж 1306 році раптом похолодання відбувається. Вперше за всю історію, середні віки також не знали, замерзло Балтійське море. Холодні потоки повітря подули на Західну Європу. Це привело... було щось незвичне для людей. Не те, що незвично, дощі. 1315-17 роки дощі, а дощі привели до чого? До голоду страшенного. І тоді європейці вперше дізналися, що таке канібалізм. А потім додайте до цього ту велику чуму, про яку ми говорили. Да? Плюс додайте до того, величезна кількість цехів в Італії починає переживати банкрутство. І потім після Авіньйонського полону папи, коли він повернувся у 1377 році до Риму, відбувається велика схизма. Тобто виникає три папи навіть в Європі. Як це спостерігалося з боку суспільства? Вони думали, що все, настає страшний суд. Історія землі закінчується. Кінець світу, да. І тому оці рухи, вони мали живильним ґрунтом оці страшенні події, які спіткали європейське суспільство. І тому тут, здається, нічого навіть і немає дивного, тому що суспільство шукало пояснення. А що ж це відбувається таке? Та люди завжди хочуть мати відповідь. Так, чому і криза? В екології зміни, як би ми сьогодні сказали, і в політичній системі, тому що трансформація відбувається в політиці, відбуваються зміни в релігійному житті, масова смертність. І тому флагеланти, так би мовити, користувалися попитом їхнє вчення. Коли вони йшли, як ми чули, в цих процесіях, в них був особливий спів, який названий «Лауди». Що це були за такі пісні? Який зміст був їх пісень? Якби це просто спів, чи дійсно біблійні тексти, чи це якісь особливі тексти були? Оце цікаве питання. Ну, взагалі-то флагеланти фактично створили свою власну літературу на основі оцих лауди. Лауди – це покаянні пісні. Ну, покаянними їх пізніше стали називатися. Взагалі-то із італійського лауда – це хвала. Спочатку… Хвала? Хвала, так. Да. Спочатку це пісні, які складалися в честь, ну, пофали, там, ну, воздання честі, слави, хвали Богові. Одним із перших вважається, ну, таким укладачем таких лауд, це Франциск Асізький. Пам'ятаєте, коли він говорив, там, ну, воздавав славу Богові, там, сонцю, місяцю. Ну, і, до речі, він називав там смерть сестрою. А ось уже після Франциска Асізького лауди несуть більш таке, знаєте, моторошне якесь навантаження. Так, дійсно, уявляєте, скрізь смерть, скрізь помирають люди. Чума. І ось ідуть оці натовпи, і монотонно співають тисячі голосів ось такі пісні, надзвичайно такого фатального якогось змісту, де прославляється страждання, смерть, бичування, де життя фактично втрачає зовсім свій сенс. Тобто, недарма навіть у вченнях, у цих лаудах життя постає в такій, знаєте, формі якогось епіфеномена, чимось ненормальним. Нормальним є вічне життя, а ось оце земне життя – це ненормальне. Немає змісту. Да, його треба пройти швидше. І краще хай плоть страждає. Чим більше постраждає плоть, тим більше людина досягне вічності. І ось оце все в цих піснях. Ну, фактично, якщо про мелодії говорити, їх, до речі, дуже багато дійшло до нашого часу. То це... Є записані, да? Так, записані. Дійшли ці наративи, дійшли і навіть музику змогли реставрувати на деяких. Це були народні пісні, примітивні. Вони співалися, до речі, не латиною, не церковною. Це те, що відрізняло, до речі, від церковної такої пропаганди, ідеології. А вони на діалектах місцевих співалися. Тобто були зрозумілими.
Ви уявляєте, як цей натовп пішов в таких одіяннях грішників, які стягали себе цими батагами, і люди слухали ці лауди, і ще більше ось таке якесь моторошне враження поширювалось на суспільство. Цікаво, що чекаючи кінця світу, Христос сказав, що ви підніміть ваші голови і прославте Бога. А тут навпаки, якось люди більше заглибились у страждання і в ті переживання, які були на землі. Те, що ви розказуєте, і навіть пісні, які супроводжували їх, якби вони впливали на той настрій і підносили, і передавали його слухачам. Ну, а взагалі спадок флагелантів, який він, якщо ми подивимося, саме культурний спадок, передався, як він, залишився? Ви сказали, що 15 століття воно вже було іншим. Щось зберегло воно, чи взагалі це кануло у віках? Ні, ну, звісно, якщо ми говоримо про культурний спадок, як, скажімо, про джерела, які залишилися, то ми знаємо, що залишилися лауди ось ці пісні, да, вони залишилися, тексти залишилися, їх десь там близько щось 200 цих збірників, тобто дуже багато збірників є. Потім залишилися роботи ідеологів флагеланства. Але разом з тим, коли ми говоримо про якісь, скажімо, практичні речі, які, можливо, залишилися, вони, звісно ж, змінювалися частково під впливом століть, під впливом політичних, економічних якихось речей. Але хоч флагеланти і були заборонені, вони ж були заборонені відразу після отієї страшної чуми. Десь в 1349 році вже перша була, потім через кілька років знову друга була, тому що церква дуже підозріло дивилася до цих рухів. Але все ж таки воно існувало. І ми бачимо, що дуже відомий Савонарола, такий діяч, він заохочував флорентійців співати саме ці лауди. Їх співали не просто на вулицях, а навіть і в церквах. Воно стало як частиною богослужіння. Угу. До речі, і сьогодні говорять, що оцей спадок лауд є навіть в літургії. Наприклад, є там така частинка «Дієс Іре». Ну, коли ми слухаємо реквієм, наприклад, там Моцарта чи Верді, або будь-який реквієм, то там є ця частинка «Дієс Іре», тобто «Гнів Господень». То говорять, що основа ось «Дієс Іре» якраз є лауди. Потім, якщо Савонаролу залишити, навіть у Франції, здавалось, Франція така романтична, але в рік коронації такого короля, як Генріх III, це 1574 рік, сам король прийняв участь ось в такій ході, коли вони йшли по Парижу і себе бичували цими страшенними вже батогами. Скільки часу пройшло, здавалося. Да. Потім і в 17 столітті ми це зустрічаємо. Як я вже говорив, навіть ось 20-21 століття, ну, ця практика продовжується. Да. А із тих історичних джерел, ви сказали, що все ж таки залишилось їх чимало. Ми можемо реставрувати їхній світогляд, які мали ці люди, які мотиви вони відчували, покликання, яке було у них. Можна щось там побачити? Як вони думали? Не те, що ми думаємо сьогодні про них. Так. Це дуже цікаве історичне джерело, тому що воно дає дуже яскраве усвідомлення ось цієї картини світу, способу мислення тих людей, які думки їх найбільше тривожили. Я вам вже говорив, що головний посил, скажімо, ось цього руху і цих творів, він був, що націлити людину на покаяння через аскезу. І ось саме в цих лаудах, в цих піснях, в творах головних цих керманичів цього руху, якраз і говориться про те, яким чином треба здійснювати оцей подвиг аскетичний. Там дуже багато уваги приділялося саме стражданням Христа. Людина, яка слухала або читала, якщо вона могла читати, вона переймалася тим, що там було написано. Тому що, ви розумієте, вони символічні часто були ці лауди. Але надзвичайно яскраво, надзвичайно живописно описувалось кожне страждання, біль, яку відчував Христос, біль, яку відчувала Діва Марія, коли вона дивилася на страждання Христа. І це передавалося тому, хто читав. А додайте до цього оте оточення, бачення. Те, що оточувало людину, те, що вона бачила в природі, те, що вона бачила в суспільстві, те, що вона бачила навколо себе, а окрім же чорної цієї чуми чи ці хвороби, постійні феодальні війни, які трясли постійно західноєвропейське суспільство. І тому людина це все
якби перекладала на зовнішні обставини, і вона переймалася повністю тим, що вона чула, що вона бачила, і віддавалась також цьому явищу. Петро Миколаївич, хотів запитати, а ось апокаліптична символіка, вона є присутня в великій кількості в Малі, якщо судного дня чекали кінця світу. Небесні листи, один із творів, який дійшов до нас, що там от саме в цьому контексті є? Особливо. З небесними листами це взагалі цікава дуже історія. Говорять, що коли ось був пік, да, в 14 столітті цього руху, то десь, коли він дійшов вже до Німеччини, то ось там саме і виникли оці небесні листи, що нібито вони були передані від самого Ісуса Христа. І покладені на алтарі в Єрусалимі, і ось звідти вже потім взяли ці листи, і вони пішли поширюватися по Західній Європі. Це флагеланти, стверджують. Так, так, це флагеланти, це їхні керманичі. І ця ідея надзвичайно була популярною. Всі вірили в ці листи, що вони реально існують, щось там десь навіть читали. Щоправда, дуже величезний сумнів, що хтось їх бачив, реально живими, а можливо, якісь підробки бачили, але ефект був потрясаючий. Ну, звісно, що вони в символічній формі передавали ці багато речей, тому що там був заклик, ну, головний такий меседж, посил – це заклик до покаяння, що Христос страждає від того, що люди в такій скверні живуть, що необхідно змінити життя, так далі, так далі, так далі. І говорилося про страшний суд. Але яким чином змалювати цей страшний суд? Взагалі, да. Використовувалася, відповідно, образна мова, символічна мова, яка ще більше впливала на свідомість європейців. І таким чином це ставало, ну, якби достоянням того суспільства. І не просто готувало людей, а вони приймали участь в цьому процесі покаяння, підготовки до страшного суду. Розглядаючи такий неоднозначний рух, ми могли все ж таки в деталях побачити те, що впливало в майбутніх століттях на рух церкви і на рух мислення людини уже у пізніші часи. Дякую вам, хай Бог благословить вас і надалі. Середньовічне явище флагелантів було доволі суперечливим. Послідовники цього руху влаштовували свої публічні акції з метою привернути увагу людей до біблійних пророцтв і викликати масове покаяння. Але разом з тим, через містичні досвіди деякими групами обґрунтовувались речі, яким немає місця в Святому Письмі. І через це підігрівалась релігійна екзальтація. Бог закликає нас мудро ставитися до пророцтв про останній час. Буде лунати багато різних голосів, які стверджуватимуть, що ось тут або ось там Христос. Але ми повинні з надією чекати справжнього дня, другого приходу, того дня, коли Бог буде судити таємні речі людей через Ісуса Христа. Нехай Господь благословить і вас. Я ж, Віталій Кривой, прощаюся з вами і зичу вам всіляких гараздів. Хай благословить вас Господь.